Всем привет! Давненько я ничего не записывала. Планирую выложить это видео на YouTube. И планирую хотя бы раз в неделю выпускать видео со своим стихотворением. Посмотрим, что из этого выйдет, если делать это систематично. Может, начать с последнего? Нет. Есть стихотворение, которое я уже опубликовала в Инстаграм, а есть стихотворение, которое я решила записывать вручную. Что ж, начнем с тех неопубликованных. Вже 20:00, новий день за березами, незабаром за сутінками ніч. Він дивився у вікно, як зіштовхнулись супутники, і посипались зорі у небі пліч о пліч, наче яблука нарядно. Ось і ніч напросилась, нуль-нуль-нуль-нуль. Новий день підносить на таці, він вийшов на прогулянку подивитись на річку прозору і її нове дно, що щодня, наче доля сюрприз рибалці. Та побачив на березі знову її, непрохану гостю, незнайому сусідку. Чи не ти була тим супутником у вікні, що так поспішав швидко? Чи не ти зіштовхнула собою мене, так, що полетіли іскри на небосхилі? Чи не ти, як ото рибалка пливе і ловить мене на березі, на мілководді, під камінням? Чи чуєш мене, чи не чуєш мене, ти, та, хто на краєчку таці, давай потанцюємо на тому мості, а після з'їмо по канапці. Чому ти мовчиш, чи віддалена ніч? 0001 ріже простір. Чи мені повернутись, чи до тебе йти, я ситий питаннями вдосталь. Я просто піду на світанок, сказав, і пішов десь за сонячний обрій. Скільки б його гаджет кроків не рахував, він не втомлювався йти, бо шукав спокій. Дякую за прослуховування. Побачимося в наступному відео.